Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. 14 сімей учасників антитерористичної операції та внутрішніх переселенців, молоді сім'ї та працівники освіти отримали сертифікати та ключі від квартир у Тернополі. Це учасники програм «Доступне житло», «Молодіжно-житлове кредитування» та «Кредитування педпрацівників», повідомив начальник обласного управління архітектури і будівництва Володимир Харченко. За його словами, новобудова, де отримають квартири, знаходиться на вулиці Київська-Тарнавського. Номерний знак будинку міська рада ще не присвоїла. Ці люди, які сьогодні отримують ключі від власних квартир, вони скористались державними програмами та місцевими програмами. А саме, це програма «Доступне житло», яку реалізовує Держмолоджитло. «Доступне житло» передбачає надання сім'ї безповоротньої державної підтримки в розмірі 50 або 30% від вартості житла. Також це громадяни, які скористались програмою кредитування учасників АТО та внутрішньопереміщених осіб. Це кредит на 20 років під 3% річних. Та це такі ж програми, які фінансуються за рахунок обласного бюджету. Загалом в минулому році по Тернопільській області було реалізовано Держмолоджитлом 44 квартири. З них 5 за рахунок коштів обласного бюджету і, відповідно, 38 за рахунок коштів державного бюджету. По всім нашим програмам у нас реалізовані онлайн-реєстри і можливість онлайн-подачі документів. Тобто кожен громадянин на сайті фонду може подати заявку для участі в тій чи іншій програмі, на яку він має право, і в онлайн-режимі в реєстрі дивитись, коли його черга підійде, коли його викличуть на відповідний обсяг фінансування. Тобто ми діджиталізовані. Люди самостійно вибирають об'єкт фінансування, а що стосується одного, двох чи трьохкімнатного, то площа залежить від розміру сім'ї. На кожного члена сім'ї положено 21 квадратний метр та додатково 10,5 на сім'ю. І в залежності від того, наскільки велика сім'я, така і квартира їм надається. Продовження теми дивіться о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». Апарат для інтенсивного виходжування немовлят «КЮВЕС» сьогодні передали до обласної дитячої лікарні. Це зробила членкиня Союзу українок Америки Христина Козюк. Розповіла новинам завідувачка відділення недоношених цієї лікарні Тетяна Бліхар. За її словами, апарат коштує близько 400 тисяч гривень. Ці кошти збирали учасниці відділу номер 140 Союзу українок Америки. Кошти ми збирали більше півроку завдяки різним акціям, які ми робили, або долучалися до інших проєктів діаспори. Загалом це було декілька літніх фестивалів. Також ми випікали печиво, продавали при церквах, робили власноруч декорації. Хто як міг долучався до нас, маленький бізнес, українсько-американські бізнеса також, вони сприяють, допомагають якимось своїм чином. Союз українок Америки створили у 1925 році у Нью-Йорку для підтримки українців у США. Відділ номер 140 Союзу українок Америки створили в Чикаго у 2017 році. Про це повідомила голова цієї організації Оксана Таратула. 3 травня 2019 року членкині Союзу передали цистоуретоскоп для Тернопільської обласної дитячої лікарні. Прилад використовують для діагностики та лікування патології сечовивідної системи. Він коштує близько 3 тисяч доларів. Придбали його за благодійні кошти, розповіла Оксана Таратула. Жоден зі свідків у справі вбивства колишнього депутата Кременецької міської ради на сьогоднішнє судове засідання у Тернопільський міськрайонний суд не з'явився. Про це повідомив суддя Сергій Кунцьо. Він зобов'язав прокурора Леоніда Бучковського забезпечити явку свідків на наступне засідання, яке призначили на 28 січня. Незважаючи на те, що були вжиті заходи стосовно повідомлення і виклику свідків та понятих експерта, ситуація така, що окремі з них перебувають за кордоном, окремі свідки, відсутня інформація про зміну їхнього місця проживання, а також з об'єктивних причин експерт був включений до складу слідчо-оперативної групи області, не зміг з'явитись в дане судове засідання. На наступне судове засідання, дата якого встановлено, є вручені повістки, є узгоджена позиція з експертом стосовно його явки. На
Нагадаю, вирок обвинуваченим у вбивстві колишнього депутата оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк, їхній спільник Станіслав Бобенко. Мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно із рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. 30-річний житель Збаразького району, якого обвинувачують в участі у терористичній організації, з липня 2014 до травня 2019 року служив дільничим інспектором, а згодом оперуповноваженим карного розшуку Амвросіївського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ ДНР. Це підсумок досудового розслідування обласної прокуратури. Справу за фактом участі у терористичній організації Донецька Народна Республіка направили до суду у Запорізьку область. Про це нам сьогодні розповіла речниця Тернопільської обласної прокуратури Леся Гурецька. Під час оперативних заходів він був виявлений правоохоронцями. На сьогодні достатньо зібрано доказів, що підтверджують його участь у забезпеченні процесу проведення так званих виборів голови ДНР 11 листопада 2018 року. Цей чоловік чергував на той час на одній із виборчих дільниць. Прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт за частиною 1 статті 258 значком 3 Кримінального кодексу України – це участь у терористичній організації. А санкція статті інкримінованого злочину Кримінального кодексу України передбачає покарання до 15 років позбавлення волі. За словами Лесі Гурецької, цю справу розглядатиме суд Запорізької області. Члени садівничого товариства «Тернопільське» більше 10 років не можуть прописатися у своїх будинках, зведених на його території. Учора вони прийшли до міськради. За словами прес-секретарки Тернопільської міськради Мар'яни Зварич, люди не можуть отримати прописку, бо територія товариства, де вони проживають, знаходиться за межами обласного центру. Більше про це далі у сюжеті. Це садівниче товариство «Тернопільське». Воно знаходиться за 3 кілометри від центру Тернополя, каже Анна Кордяк, яка тут живе. Всього на території товариства площею 150 гектарів. У своїх будинках постійно проживають 96 сімей. Анна Кордяк показує свій будинок. Каже, живе тут понад 10 років, але прописки немає. У міській раді нам відмовляють в приписці, тому що вони все говорять, що це ми за межами міста, але документація оформлена міською радою. Отримала я землю під садівництво в 91-му році від Тернопільського, від Котківецького радгоспу. Але ця земля була видана мені міською радою. От. Проживаю я вже постійно з 98-го року в будинку, без приписки, без нічого. Будинок в мене приватизований, документи в мене всі оформлені, платимо всі податки, які положено. Ми навіть визвати швидку ми не можемо визвати, чи пожежна, чи міліція, чи навіть от хтось народився, зареєструвати дитину неможливо, тому що у нас немає Мін'юстом зареєстровану вулиць. Ми собі самі поназивали вулиці. От Соняшникова, Привітна, Довга оця вулиця. Немає прописки і мама двох дітей Тетяна Підгірна. Ми ніде не зареєстровані, ми проживаємо тут, а прописки не маємо. Нас діти відвідують садочки, ми сплачуємо як іногородні діти, тому що ми не зареєстровані. Нам це дуже великі незручності створює, тому що ми не можемо ні голосувати, ні взяти будь-яку довідку. Ну, абсолютно нічого. Але податки, саме головне, що податок в місто за квадратуру лишню ми сплачуємо кожного року. Ми вже добиваємося, стільки ходимо міську раду, щоб нас прописали, зареєстрували, дали нам якусь елементарну адресу, прописку. Нам нічого не дають. Заступник міського голови Тернополя Володимир Дідич, з яким зустрілися члени садівничого товариства у міській раді, запропонував, як можна вирішити питання із місцем реєстрації. Але члени садівничого товариства Тернопільське не погодились. Закон передбачає можливість реєстрації людей без місця проживання. Чи він вас влаштує? Розумієте, якщо ви ставите питання просто, що я, Дідич Володимир, хотів би бути десь зареєстрований, то управління соціальної політики людей без місця проживання закон дозволяє реєструвати за адресою управління соціальної політики.
як таких людей, які не мають десь без місця проживання там, і так далі, і так далі. Тобто тоді, як ви кажете, прописка у вас буде, але вона не буде в Тернопільському вашому дачному товаристві. Такий варіант вас влаштовує. Член садівничого товариства Тарас Гніденко каже, вирішити проблему можна, приєднавши територію товариства до обласного центру. Начальник управління архітектури, містобудування та кадастру Василь Бесага повідомив, зробити це можна лише після проведення моніторингу. Аналіз йде, в принципі, так би сказати, по всіх показниках, враховуючи, що воно дає приєднання, так, раз. Потім, які моменти виникають, це енергозабезпечення, водозабезпечення, газозабезпечення, каналізування – це обов'язково. Мотив – вигідно для міста приєднувати, не вигідно, як деколи буває, бо це дуже великі затрати, все ми розуміємо. І коли ці моніторинги йдуть, ми їх виставляємо на сайт міської ради, і їх розділяють депутати і депутатські комісії. Вони потім говорять, що згідно тих моніторингів, навіть по-вашому, нема доцільності приєднувати, або ми приєднуємо цих людей. Бо це наші люди, це наша територія, і нам це вигідно. І тоді вони включають в межу міста, розумієте? Ви за межами міста. Провести збори садівничого товариства і прийняти на ньому спільне звернення із своїми вимогами та пропозиціями, які розглянуть на засіданні виконавчого комітету, запропонував заступник міського голови Тернополя Володимир Дідич. Голова садівничого товариства Михайло Смаль прокоментував це так. Перший документ, який вони хочуть, щоб надати документ, це є протокол зборів, загальних зборів, де маємо викласти той збор, що ми маємо, щоб нас приєднали до міста. От з того будемо починати. Тарас Гніденко, який проживає у будинку на території товариства, каже. Нас це не влаштовує. Далі плануємо шукати шляхи, як це можна вирішити. Далі звертатися до міської ради. Якщо не до міської ради, будемо далі звертатися в Верховну Раду. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Продовження цієї теми дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. На цю годину у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль дивіться о 17-й годині. Також оновлення шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль або ж на сайті Суспільного. Побачимось.